Вітаю вас, друзі! Сьогодні в нас вебінар, який присвячений австрійському державному маркетингу і авторським правам, та також торговим маркам. Це такий огляд, який підготувала наш патентний спеціаліст Анічка. І він дуже цікавий, коли ви можете побачити, як австрійці на рівні держави популяризують саме спосіб просування своїх брендів, інструменти, якими вони користуються, ми теж покажемо. Анічка зробила пошук і показала, які торгові марки, чому, авторське право, як вони красиво використовують і просувають свою таку гордість своєї держави. Також, повертаючись до України, ми також обговорюємо і будемо раді почути від вас, кого з особистостей ми можемо популяризувати. І будемо все ж таки наших відомих особистостей, будемо просувати, гордитися ними, казати всьому світу, які вони класні і прекрасні. Тож долучайтеся до нашого вебінару, як завжди, по середам о 4:00, і поїхали дивитися Анічку. Я вас всіх вітаю на нашому щотижневому семінарі. Сьогодні в нас буде така тема в контексті України. На жаль, чи на щастя, через війну в Україні Україна стала нарешті дуже відомою в світі. Широка громадськість нарешті дізналася, що таке Україна, що це окрема держава, це не частина Росії, не бувший Радянський Союз, ні ще щось, а окрема держава, суверенна і так далі. І ми зараз, можна сказати, на такому піку впізнаваності, з якого дуже логічно переміститись і вибудовувати, популяризувати свою країну не через війну, а через якісь дуже позитивні символи нашої державності, нашої нації. І я в цьому контексті хотіла розібрати приклад однієї з держав, яку вважають просто генієм маркетингу, найкращими маркетологами в світі, і це Австрія. І ми сьогодні трошки розберемо і їхній підход до популяризації їх власної країни, їх маркетинг, і також інтелектуальну власність, тому що там ситуація, на мій погляд, дуже цікава. Зараз на слайді ви бачите 3 самі великі символи Австрії. І ми будемо рухатись від, на мою думку, найменш цікавого до найбільш цікавого. І почнемо з Густава Клімта. Саме основне, що тут треба про нього знати, що це художник австрійський, який жив достатньо давно, з 1862 по 1918 рік. І саме основне те, що він створив щось унікальне. Він створив цілий новий напрямок в художньому мистецтві, який називається віденська сецесія. Тобто це не просто людина, яка малювала собі картини, малювала їх гарно і так далі. Це дійсно людина, яка зробила дуже великий вклад в живопис. Як знавцям з інтелектуальної власності нам цікава дата його смерті – 1918 рік. Тобто, по-перше, він жив в роки, коли, в принципі, не було певного поняття про авторські права, а по-друге, в принципі, 70 років з дня його смерті вже давно минули, тобто авторських прав на його роботи нема. І закономірно Австрія вирішила, а чому б не популяризувати його роботи, тим паче, що вони зараз в публічному доступі. Тобто не треба там ніякі авторські права порушувати, не треба нічого купувати, ніякі ліцензії, просто беремо і використовуємо. І, в принципі, вона взяла і використала. Роботи Густава Клімта знаходяться в декількох музеях. Найбільший музей – це Бельведер, який знаходиться в Відні. Там представлені 24 роботи Густава Клімта. З точки зору маркетингу, що тут цікаве? Скажімо так, для нашої подальшої історії Густав Клімт – це така людина, от чисто творець, знаєте, по зовнішності не хочеться казати, але не такої, не дуже привабливої зовнішності. Тому австрійці вирішили не популяризувати саме його особистість, саме його фігуру, а вирішили популяризувати його роботи. І я думаю, всі хоч раз чули або знають про найвідомішу роботу Густава Клімта, яка називається «Поцілунок». Широка громадськість може, наприклад, навіть не знати, хто такий Густав Клімт і як він виглядає, але всі знають, що треба поїхати в Відень, знайти Бельведер, знайти цю картину і зробити таку фотографію на фоні картини «Поцілунок».
Через те, що Австрія вирішила комерціалізувати не саму персону Клімта, а його роботи, то в принципі там по інтелектуальній власності трошки хаотична картина. Є музей Густава Клімта, тобто будинок, де він жив і творив. В цієї організації є торгова марка, в принципі, на назву цього музею. Є фонд Густава Клімта, буквально пару торгових марок на назву фонду. В принципі, єдиний такий напрям, який вибрала собі Австрія, це от взяти всі роботи, які є в публічному надбанні, і просто, от, знаєте, копіювати на сувенірну продукцію. Тобто, от будь-що, що можна продати як сувенір, ми поставимо картину Густава Клімта, там попільнички, запальнички, чашки, рюмочки, блокнотики, ручки і так далі. І якщо, в принципі, ви там будете прогулюватись Віднем центральною вулицею, будете заходити в сувенірні лавки, там от всі оці роботи Густава Клімта просто одна на одній, будете бачити все, що є. Ну, в принципі, є кафе Густава Клімта, в них є торгові марки, щоб захистити свій бренд, є там виробники сувенірного алкоголю, сувенірних цукерок і так далі. Що цікаво, і це ми будемо бачити і далі, я не знаю, чи йде це в розріз з законодавством, чи не йде, але Австрія спокійно ставиться до того, щоб торгова марка – це було просто прізвище якоїсь видатної особистості. Ви, наприклад, можете побачити червоним виділено торгова марка однієї з кафе Клімт, просто слово Клімт, і все. Ніяких комбінацій з іншими словами, нічого немає. В принципі, це дуже характерно для Австрії, просто дозволяти використовувати прізвища або імена просто так. От. Ну, в принципі, дуже відомий виробник шоколадних цукерок аналогічно взяв, зареєстрував торгову марку Клімт в 7-му році, Густав Клімт в 93-му році, і ну, все нормально. Значить, це що стосується першого символа. З другим символом, останньою імператрицею Австрійської імперії, все набагато цікавіше. Там дуже цікава маркетингова модель і взагалі історія того, як почали популяризувати цей символ. Ну, по-перше, трошки історичного контексту. Габсбурзька монархія – це от група держав, які включали, крім Австрії, ще Німеччину, Італію, Угорщину, Польщу і навіть частинку України. Колись місто Львів був частиною цієї монархії. Єлизавета – це остання імператриця цієї монархії. Сама монархія існувала дуже довго, приблизно 650 років, з 1276 по 18 рік. І, в принципі, якби не один випадок, вона б нікому вона не була дуже сильно цікава. Вона б залишилася предметом зацікавленості істориків і біографів. Але в 1955 році виходить вже дуже популярний і ставший класикою фільм трилогії Сісі. Перший фільм під назвою Сісі, 55-й рік. Це дійсно такий от унікальний випадок для Австрії. Я не знайшла інформацію, чи спеціально його знімали для того, щоб популяризувати Австрію, чи просто так співпало. Але це от дійсно такий шанс, який австрійці не упустили. Фільм став дуже відомим на німецькомовному просторі. Він став класикою, те, що зараз причисляють до класики. Щороку на Різдво дуже багато в дуже багатьох німецькомовних країнах показують цей фільм. Він дійсно, як ми дивимося один вдома, так там дивляться трилогію Сісі. Тут трошки важливо розуміти також для популяризації два моменти. По-перше,
перший фільм знятий в 55-му році, це буквально через 10 років після закінчення Другої світової війни. Тобто Європа ще лежить в руїнах, люди тільки починають оговтуватися від того ж, від цієї трагедії. Європа починає розбудовуватися, і в принципі саме час для те, щоб, скажімо, пофлексити на те, як колись жили багаті і знамениті. А по-друге, потрібно звернути увагу на головну акторку, це Ромі Шнайдер, яка стала дуже відомою європейською акторкою, і завдяки якій пішло оце тісне переплітіння. Вона підсилила образ Сісі, Сісі підсилила образ Ромі, і Ромі почали дуже сильно асоціювати з її героїнею. В принципі, все співпало так, що Сісі винирнула з небуття, і австрійці подумали, а що ж не використовувати таку чудову нагоду? І, в принципі, вони її використали. Вони почали популяризувати цю особистість, влага в них є за рахунок чого. В принципі, цей спадок Габсбурзької імперії, він дуже гарно зберігся. За рахунок того, що Австрія має дуже специфічну історію, вона не дуже сильно постраждала під час Другої світової війни. Тому ми можемо ходити по цих палацах, де вони жили, бачити всей цей устрій, як вони жили і так далі. І от, в принципі, австрійці взяли весь цей спадок, популяризували Сісі, і тепер вона, можна сказати, поп-культурна ікона Австрії. Що вони зробили з точки зору маркетингу? Вони взяли портрет, зображення і аналогічно Густаву Клімту вирішили просто його ліпити на всю сувенірну продукцію, яка тільки можна. В Австрії знаходяться 8 сувенірних крамниць, 8 самих основних сувенірних крамниць, де ви заходите, ви просто бачите оці портрети Сісі на всьому. Це просто один сплошний портрет Сісі. Дуже цікаво насправді. І тут дуже цікавий момент. Портретів Сісі багато. Вони вибрали один. Я не знайшла пояснення, чому вибрано саме цей портрет. В мене є певні здогадки. По-перше, він, можна сказати, один з найгарніших, які взагалі були написані. По-друге, він дуже, образ, який на портреті, він дуже сильно перекликається з фільмом. Тобто портрет підсилює фільм, фільм підсилює портрет і так далі. І цей образ тільки підсилюється. І останній момент, мені прям дуже цікаво, я теж не знайшла пояснення, ви можете побачити в неї в волоссі зірки. Це такі прикраси, шпильки. І я не знаю, коли австрійці вибирали портрет, вони вже знали, що будуть популяризувати ці зірки і робити сувенірну продукцію з зірками, чи воно якось виплило після цього? Але другий дуже сильний напрям популяризації саме Сісі – це через ювелірні прикраси. І в офіційних сувенірних магазинах є прикраси, оці зірки, причому як сережки, як кольє, як заколки, як браслети, все, що можна з зірками зробити, все зробили. І є ювелірні дома, які виробляють всі ці прикраси з зірками, які коштують там 1000 євро, тобто вони так покрили і тих, хто хоче просто купити якісь собі сувенірчики, і ті, хто хочуть прям сувеніри ще покрити. І, як я вже сказала, є два напрямки. Тобто вони роблять сувенірну продукцію з усіма цими портретами і плюс покрили ювелірку. На відміну від Клімта, тут вже все дуже централізовано. В принципі, вся інтелектуальна власність, що стосується Сісі, вона належить групі Schönbrunn Group. Це називається. Schönbrunn Group – це група компаній, вона є державною групою компаній, в яку входить цей палац Schönbrunn, ви можете подивитись, це дача імператорів, і ще декілька музеїв, які розкидані по Відню. І у Schönbrunn Group ви зараз можете побачити якесь просто божевільно велике портфоліо торгових марок. Насправді, я виписала тільки те, що нас сьогодні цікавить тільки по Сісі. Насправді, їх штук 80. Їх почали подавати там, в роках 60-х і до сьогодні подають. І, в принципі,
от це дуже класний такий наочний приклад от, для бізнесу. Вони закрили абсолютно все, що виробляє Шонбрун, все, що він комерціалізує, все, що знаходиться на території цих музеїв, все, що може бути скопійовано або там конкурентному використано, все закрито прям торговими марками. І як бачите, от аналогічно Клімту, в них дуже багато торгових марок на оце слово CC, тобто це нікнейм імператриці. Знову ж таки, не знаю, наскільки можна, не можна це використовувати, але бачите, от використовують і нічого, і реєструють, і все нормально. От, ну і можете побачити, яке портфоліо, яке відноситься тільки до CC, тут торгових марок, певно, 20 штук. От, і в них є навіть свої брендові кольори. 3 штучки, зараз ми повернемось, побачимо, як от виглядає палац. В принципі, оце щось жовтеньке, коричневе і біле, це їх брендові кольори, також офіційно зроблені. Так, і останній символ, тут дуже цікава історія, це Моцарт. Знову ж таки, що зробила Австрія? Вони вирішили бити по сувенірній продукції, а для сувенірної продукції їм потрібен якесь зображення. Тут не було де розгулятись, тому що ви бачите зараз, ну, в принципі, єдиний портрет Моцарта, де ми можемо плюс-мінус сказати, що це точно Моцарт, це не якась фальсифікація, уявлення чи так далі. І вони взяли, ну, єдине доступне і почали аналогічно. От вся сувенірна продукція, на що можемо наклеїти портрет Моцарта, туди клеїмо. І аналогічно, якщо ви пройдетесь там десь по центру Відня, по цих сувенірних крамницях, просто в очах рябить від тих портретів. І тут трошки інша історія. За комерціалізацію Моцарта не бралась якась державна структура, ну тому що він, в принципі, жив дуже-дуже давно, до навіть Клімта і імператриці. Але тут повезло, взялися дві компанії приватні. Перше, це винокурня Моцарт, яка виробляє лікери Моцарт. В принципі, дуже впізнавані ці пляшечки. Компанія була заснована в 54-му році, і що цікаво, з 2008 року в них якась прям дуже тісна колаборація з азіатами. Вони відкрили для себе експортний ринок в Азії. 50% цієї компанії викупила японська компанія, тобто там йде якась прям така дуже гарна колаборація. Тут аналогічно все по торгових марках, бачите портфоліо, їх там штук 20. В принципі, теж нема питань закрити торгові марки на слово Моцарт є, на слово Амадей є, на комбінації Моцарт плюс якісь специфічні слова, що стосуються алкоголю є, на форму пляшечок є торгові марки. Тут, що цікаво, чомусь компанія була заснована в 54-му році, а торгова марка на назву компанії зареєстрована тільки в 2005-му. Щось вони там трошки пізно прокинулись. Що цікаво, торгові марки є, все тут гарно, по патентах, в принципі, нічого нема. Важко було трошки знайти інформацію в англомовному сегменті, але, можливо, в них оця рецептура лікеру – це комерційна таємниця, тому що в них є тут трошки такий специфічний спосіб виробництва. Вони, походу, беруть какао-боби, ваніль, змішують з нейтральним спиртом. Все це в них знаходиться в бочках, бродить, мацерується протягом 2 місяців, і потім вони отримують як свій фірмовий проміжний продукт – какао-спирт. І оцей потім какао-спирт вони використовують для того, щоб виробляти свої лікери, горілку і там решта, що вони виробляють. От, в принципі, цікавий момент, ніколи мені не траплялася інформація, що є якась проблема, наприклад, з контрафактом, підробками, конкурентами і так далі. В принципі, де б в Відні ви не купили той шоколадний лікер Моцарт, це буде оригінал. От. Ну і остання наша історія, це прям, знаєте, серіал «Династія» відпочиває. Моцарт Кюгель. Я думаю, всі колись чули про ці кругленькі шоколадки Моцарт. Скоріше за все, ви бачили оці в такій червоній обгорці.
Значить, один з дійсно символів Відня, дійсно символів Австрії. Значить, вони були створені кондитером Паулем Фюрстом аж в 1890 році. Є дві легенди, як вони були створені. Перша – це така більш романтична, що Пауль Фюрст спеціально їх придумав на честь 100-річчя зі дня смерті Моцарта. Можливо. Друга, дещо прозаїчна, вже тоді, в 1890 році, почали популяризувати Моцарта. І це просто було модно – зробити щось і назвати там Моцарт щось. Тому, скоріше за все, друга легенда більш правдива. Він просто хотів привернути більшу увагу до своєї продукції. В 1905 році він повіз свої цукерки на Всесвітню виставку в Парижі. Для трошки розуміння історичного контексту, Всесвітня виставка в Парижі – це одна з виставок, які проводяться і досі. І на той час це була, от знаєте, як виставка самих-самих передових технологій. Я це веду до того, що, може, нам трошки не зрозуміло, що було особливо в цукерках Фюрста і чому вони викликали такий ажіотаж. Але в 1905 році вони взяли приз на цій виставці, тобто це підтверджує, що воно дійсно було, ну, прям супер-пупер на той час. І от якраз саме така історія починається в 1905 році, коли Фюрст взяв цю премію, всі зрозуміли, що цукерки Моцарт-Кюгель – це щось неперевершене. І в його рідному місті, коли він повернувся в Австрію, почали з'являтися перші конкуренти. Значить, боровся він з ними, навіть по судах ходив. Патентів в нього не було, тому що 1890 рік, в принципі, це все тільки зароджувалось. Патентів нема, торгових марок нема. Боровся він з ними, Потім все це вийшло на національний масштаб. З'явилися конкуренти з Відня. Найбільший конкурент Пауля Фюрста – це зараз компанія Мірабель, яка виготовляє цукерки в промисловому масштабі. Боровся він потім з цими конкурентами Відня. І вже самий пік, коли з'явився перший конкурент з Німеччини. Тобто німецька компанія вирішила, що це дуже цікава ідея взяти те, що придумано в Австрії, виробляти в Німеччині і експортувати назад в Австрію. Тобто, наглість вищого гатунку. І причому, в принципі, у Пауля Фюрста були дуже наглі конкуренти. Мало того, що вони копіювали його цукерки, вони ще мали наглість, щоб відрізнятися, вони хотіли називатись оригінальний Моцарт-Кюгель або оригінальний Моцарт-Кюгель з Зальцбургу. І це була основна проблема, тому що конкуренти дійсно були дуже наглі. І, в принципі, коли вже з'явився цей німецький конкурент, і історія набула якогось, вийшла на свій пік, під'єдналися, це все вирішувалось вже на рівні держав. Тобто зібралися представники Австрії, зібралися представники Німеччини, вони залучили третій суд і довго-довго розбиралися, як же їм бути. В кінці кінців, в принципі, ринок поділили. Тобто залишився Фюрст зі своїми цукерками, і йому дали право називатись оригінальний Моцарт Фюрст і застосовувати слово оригінальний. Більше нікому не можна. Залишилися також всі конкуренти австрійські, тобто нікому нічого не заборонили, все нормально. Типу, виробляйте, тільки у вас повинна бути інша форма і ні в якому разі не використовуйте слово оригінальний або Зальцбург. Можете робити, що хочете, тільки оці два слова не чіпайте. І також дали право і німцям бути на ринку Австрії, тобто нічого, все нормально. Те, що там беремо розробку австрійську, робимо в Німеччині, назад в Австрію завозимо, норм. Тільки не чіпайте слово оригінальний Зальцбург і можете повертатись. І таким чином на сьогодні існує 3 основні виробника цих цукерок, і в принципі, ви можете зараз побачити по торгових марках, синенький, у Фюрста всього 3 бідні нещасні торгові марки, але зі словом оригінальний. У Мірабель їх більше, і у німців їх прям дуже-дуже багато. Я навіть не виписувала всі, поставила 3 крапки, але ви можете побачити, що оригінал собі спокійно там існує, торгові марочки є, ніхто його не чіпає, Мірабель вже так трошки прям більше крутиться, йому доводиться, скільки торгових марок зробили. І німцям, певно, прям дуже важко, тому що в них портфоліо якесь просто дуже-дуже велике. І, в принципі, всі, як бачите, використовують собі слово Моцарт,
австрійцям, я так розумію, залишили право все ж таки подавати Моцарт просто без нічого. У німців таке не прокатує. Німцям треба Моцарт в якійсь комбінації з чимось. От така історія. Що стосується, які, в принципі, уроки, мені здається, дуже цінні і дуже класні для України, тому що в нас така історія дуже багата, і опираючись на досвід Австрії, ми, в принципі, можемо адаптувати щось і собі. Ну, от, по-перше, як ви бачите, в них дуже багато чого вони комерціалізують, але вони б'ють, в принципі, буквально в 2-3 напрямки. Тобто те, що ми розглянули, Клімт, Єлизавета і Моцарт, це їх основні такі напрямки, в які вони б'ють, і на основну увагу на що вони звертають. А потім, там, де можна, вони використовують людей. Да? Тобто вони там не популяризують якісь свої архітектурні пам'ятки чи там природні пам'ятки, вони от беруть людей. Теж, якщо там хтось цікавиться маркетингом, то золоте правило маркетингу, да? Цікава завжди історія. От, в принципі, що в них теж дуже класно, що може позичити Україна. Вони виробляють сувенірну продукцію з портретами. Тобто, знаєте, це працює. Хочеш ти або не хочеш, але якщо ти от йдеш по центру міста і на тебе всі ці портрети дивляться, ти як мінімум почнеш задаватися питанням, що це за людина, що це за персонаж. Може, треба хоча б Вікіпедію відкрити і почитати, да? А потім, а може, ще й біографію почитати. І ще один такий момент, те, що нам дуже треба позичити у австрійців, це фокусуватися завжди тільки на позитивному. Всі негативні аспекти вони просто не висвітлюють. Ну і, в принципі, теж такий основний цікавий момент, тому що він трошки йде в розріз з моїми уявленнями про інтелектуальну власність, але, як бачите, всередині держави австрійці, вони, в принципі, не стримують конкуренцію. Тобто вони такі, да, виробляйте, всі виробляйте, от у вас там сувенірна продукція з Моцартом, давайте всі будемо її робити, там цукерки Моцарт-Кюгель, всі робіть, всі, хто хочуть, робіть. Да? І от єдине, що вони там, ну, прям оригінальних розробників, вони їм віддають слово оригінальний. Вони їм дозволяють, типу, там, використовувати оригінальне, щоб всі знали. Але, в принципі, конкуренцію вони як таку не стримують. І от для того, щоб навпаки популяризувати, щоб людина приїжджала, і от просто якісь оці символи, вони були всюди, щоб вона всюди на них натикалася. І мені здається, цей момент якраз такий, ці моменти дуже цікаві, те, що Україна може перейняти для популяризації самої себе. От, дуже дякую за увагу. В принципі, на цьому все. Якщо є якісь питання. Дуже дякую. Дуже цікаво. Я якраз починала дивитися цей серіал Сісі, який є зараз. Ну, не Сісі, він там називається Імператриця Кайзері. Згадували німецьку. І тоді якраз була така цікава ситуація, що одночасно чомусь на Нетфліксі вийшло 2 ці серіали про цю Сісі. Ну, якийсь дуже близький час між собою. Так, це, до речі, гарний показник, що Netflix за щось взявся, це значить, воно дійсно щось популярне. Да, я поки ти робила доповідь, я ж полізла в торгові марки, бо в торгові марки це все ж таки наша спеціалізація, ти в патентах більше працюєш. І я подивилася, що насправді сама перша торгова марка в 70-му році була. Ти бачила її? І перші торгові марки, може я пропустила, поки дивилася щось з того, що ти розповідала. І 70-й, 71-й це були австрійські юридичні особи. А на що саме? 32-й, 30-й, 32-й, 33-й. Тобто вони пішли і по цукерках, і по алкоголю. В принципі, самий перший був алкоголь. Я подивилася, перший був, там навіть назва компанії якось Distillert Company, значить, вони щось там дистилят проводять, тобто це щось алкогольне. І
так що дуже, дуже така історія, бачиш, пішла ще з тих років. І я думаю, що тут хочу просто сказати, чому німці так багато торгових марок роблять. Тому що словесні торгові марки, вони ж закриті. І тому вони мають щось там собі малювати, щоб якось вийти. Мгм. Їм приходиться, бо інакше ж не видадуть. Хоча мені дивно, що от якщо є власники торгової марки словесної, чому по ідеї їм мають забороняти, тому що вона домінантна. Ну таке буває. Я не фахівець в тему, але насправді дуже цікава там ситуація, не все зрозуміло, як вони регулюють цей ринок, як вони що кому дозволяють, кому забороняють. Прям. А можливо, якщо я розберусь там, я на наступний раз. Насправді державні торгові марки, я коли робила оце доповідь не опублікувала, здається, її, я дивилася, як реєструє Європейська комісія, яка є представником в торгових марках, представником Євросоюзу. То я б сказала, що їм дають зареєструвати те, що нікому б не дали. Ну от нікому. Тобто, наприклад, Erasmus – це прізвище відомої людини. Плюс більше 40 торгових марок. Erasmus – це взагалі назва університету, міста, там і все з усіх боків. Erasmus закритий і ніхто б його не зареєстрував, тому Єврокомісія подала Erasmus і додала плюс. Всі, хто працює з торговими марками, знають, що плюс – це нерозрізнявальний символ, і тому для експертизи це не є відрізняюча ознака. Тому тут через те, що це держава чи представники держави, тоді там за домовленостями, я так розумію, їм дають таку можливість отримати. Така преференція. Це класно. Я була б не проти, якби нам щось таке давали б зареєструвати. Я думаю, що в нас теж так буде. Бо зараз міністерства почали реєструвати на себе торгові марки. Я сподіваюся, що вони все ж таки об'єднають, зроблять, як Єврокомісія зробила, єдиний відділ для всіх міністерств і так далі, щоб не було при кожному міністерстві куча своїх відділів по інтелектуальній власності. Вони зробили один. І цей відділ на себе, не на відділ, а на Єврокомісію реєструє. Тому, так є. Ми ж копіюємо Європу, йдемо до Європи. Сподіваюсь. Вот. Виходить, за ці цукерки найбільша така боротьба була, да? Між німцями, між австрійцями і всередині Австрії. Хоча навіть якщо вони віддали це оригінальне слово оригінатору, то там альтернатива це ж справжній. Між справжній і оригінальний не така вже дуже велика різниця по цьому. Особливо, якщо це турист приїжджає, вони ж не знають, що воно справжнє, а що оригінальне. Це правда. Я не знала. Завдяки тобі, Анічка, я тепер буду шукати там слово оригінал. Або може це тому, що там німецькою, залежить від того, якою мовою, там вже, напевно, німецькою все мовою написано. Бо оригінальний, воно німецькою трохи звучить як, можна зрозуміти, оригінальний. А справжній там ерсте було написано. Може іноземці не зрозуміють, що таке ерсте. Може, але перший, бачиш, були юрособи, я тільки що подивилася. 70-й рік. 70-й, потім 71-й. Оце Моцарт Кюнгель, одне слово, воно, напевно, таке найбільш його треба було забивати. Ключове, тобто. Да. У мене складається враження, вибачаю, скажу, у мене складається враження, що в Європі відійшли взагалі від самого принципу і поняття торговельна марка. Як те, що має відрізняти одні продукти від інших продуктів серед таких же самих групи товарів. От у чому справа. Якщо вони там, як показують Аня, і Моцарт, і цей Клім,
і ті саме інші, да, от, для одної та ж групи товарів, да, от, видають реєстрацію, тоді в чому сенс взагалі реєстрації цієї торговельної марки? Система, Федір, там же ж в принципі інша. Получається, що вони розсилають листи всім конкурентам і пропонують їм почати опозицію. Ну і таким чином і збори додаткові позбирати. І якщо, виходить, конкурент не реагує, то воно проходить реєстрацію. Тобто, якщо немає моніторингу, це, до речі, для наших підприємців. Якщо ви реєструєте в Європі і не робите моніторинг, ну, то на що ви взагалі реєструєте? Ну, якщо у тебе ці 20 цукерок на кожній написано Моцарт, спробуй розберись, що там і як. Да. То фотки ж в авторське право відкрите, портрет Моцарта можна ж і я можу надрукувати, чого ні. Ні, те, що можна використовувати, ладно, все це зрозуміло, але сенс, наприклад, там я і так розумію, що декілька те саме майже однакових тих самих, да, торгівельних марок для якоїсь певної групи товарів, там сенс то є реєструвати, якщо вони між собою, так сказати, да, не конкурують, як такі. Там. Ну, експерт виходить. не може відмовити, якщо перший не подав опозицію. Розумієш? Як він відмовить? Ні, я розумію, а потім, коли вже те саме є між собою реєстрацію, як вони потім ті самі між собою розбираються? В суд. Але якщо в суд не подали, не протестували, то воно залишається. Ну, Так, тобто вони не займаються конкуренцією. Це називається так. Ну, патентна установа, Ні, ти таке. розумієш, просто, наприклад, такі зробили порядок, що, наприклад, вони просто тупо реєструють, видають. Так. Ладно, зрозуміло, а далі? А далі йдіть в суди. Ну, якщо вони існують, да, якщо це існуючі, торгівельні марки, значить, саме, там ніхто по судах там особливо не та саме там. Ну, Чи я щось не розумію, може десь якась інша трошки інформація, інша ситуація, бо складається на перший погляд дуже дивна та сама, там, система, Зараз суд також проводить сама патентна установа. Ну, я розумію, що це якось звучить. Але Ти розумієш, конкуренції, я не бачу конкуренції як такої. Давайте зареєструємо. Зареєстрували, а далі це що? Якщо у 3, 4, 5, 6 однакові або майже однакові торговельні марки, вибачте, а навіщо так діяти взагалі таке поняття, як торговельна марка, яка має відрізняти? Ти розумієш, вона не відрізняє там. Сам сенс суть торговельної марки, наприклад, Sony, да, я чітко знаю, що вони зробили все, щоб відрізнятися від інших, да? Так само і інші, так сказати, такі всесвітньо відомі торговельні марки. А тут вони на локальному ринку, таке враження, що вони просто домовляються між собою і все. Там. Ну, скоріше так і є. Так, а що, експертиза виходить, не пише запити, вона просто надсилає лист, що подивіться, можете надіслати опозицію, да? Щось таке? Да. І вона розкидає всім, вона робить пошук, знаходить конкурентів ваших, да? І цим конкурентам відправляє, що тут, наприклад, Аня хоче зареєструвати Моцарта. Чи не ви хочете ви її зупинити через те, що ви напишете опозицію? І ніхто не напише опозицію, ніхто нічого не зробить, там. Ну, і вони просто реєструють, просто те саме. Ну, вибачте, знаєш, для мене це звучить якось так, цікаво. Ну, не знаю, як дитячий садок, знаєш, вони начебто граються у те саме конкуренцію. Да, в Австрії, да. А потім, коли була там реєстрація і так далі, потім хтось догадався, там, і вони вирішили піти в суд, і вони потім заднім числом можуть відмінити цю реєстрацію. Ну, тобто, як її не було. Ну, буде суд, буде рішення суду, і по рішенню суду, да, або ні. Оля пише, що так і в Україні скоро буде. Розумієте, не буде так в Україні. Тому що Австрія – це специфічна країна, там дійсно оці всі виробники один одного знають.
Ну, це як люди з одної пісочниці. А в Україні Україна велика, це не така маленька. І Україна більш вільна, там більша конкуренція, тому такого не буде. Якщо ти маєш на увазі, що експертиза буде так само, такий принцип використовувати, вона буде пробувати, але я думаю, недовго. Ні, ну ті, кому треба, вони пишуть опозиції. Але більшість. Ну, в Україні буде боротьба, да. Я знаю, що буде, да, Оля, я знаю, що таку експертизу зроблять. Але я знаю, що вона, я певна, абсолютно, це не буде довго. Ну, це Ці моє. експерименти просто вб'ють взагалі Експер- поняття експертизи. Просто. Да. Я думаю, що вони вб'ють поняття торгової марки в Україні. І коли дохід впаде, вони поміняють законодавство знову. Так що таке. Ну, це моє бачення. Я певна, що воно довго не буде. Мгм. Дуже дякую, Аня. Це класно. Дякую, Аня, що показала вот эти вот таке відношення до всесвітньо відомих, да, вот, порціонно тощо, да, вот эти вот, те, що вам намагаються комерціалізувати, да, вот эти вот, і таким чином нагадувати, да, вот эти, про вот эти саме, вот эти вот, продвигати, да, вот эти країну, да, вот эти вот, серед інших країн, да, вот эти вот, на мій погляд, це цікавий досвід, вот эти вот, тому що, наприклад, у нас є дуже такі от цікаві в історії, от Олена згадувала Соломію Крушельницьку, да, вона теж дійсно всесвітньо відома, але у нас є інші дуже цікаві історичні особи, наприклад, той же самий Кульчицький, який відомий в Австрії, але чомусь я дуже здивований, його якось мало знають в Україні. Ну, не зараз знаю. треба, будемо робити, може ми візьмемо, може я буду робити, треба вводити все більше і більше і робити культ з наших відомих таких людей. Маленький ми зробили пост про нашу співачку прекрасну, але може в майбутньому я зроблю щось більш, чи ви зробите. Про когось, і будемо потихеньку вводити і культивувати нашу історію, брендувати, робити їх популярними. Щоб Україна розквітала і щоб ми один одного хвалили. Мені здається, чого нам не вистачає, це казати на один одного, який ти прекрасний, чи яка ти прекрасна, який ти професіонал, які ви класні. Тому треба хвалити один одного, і якби щоб люди все більше і більше досягали і показували себе все краще і краще. Тож, нам є над чим працювати. Ну, українці найкраще знають, що гарне в Україні. Вот. Тому будемо про це всім розказувати. І самим собі, бо ми теж багато чого, ти кажеш, ми знаємо, да? Але я, бачиш, навіть я не знаю. Я вроді ж вчилася, вроді ж не така але багато чого теж не знаю. Так що, Анічка, дуже тобі дякую, це було класно. Треба подивитися трилогію і поїхати в Відень. Да. Я думаю, після цього всі будуть тільки бачити ці портрети. Да, і цілуватися під тим самим, під картиною. Боже, а ви бачили, скільки там було натовпу? Я ходила в Бельведер, я, певно, годину там тинялась, поки чекала, щоб натовп якось розійшовся, і я могла подивитись на картину. Подивилась? Да. Клас. Вітаю тебе. Добре, всіх люблю, цілую. Будемо зустрічатись на вебінарах. Да, дякую. Гарного дня.